на сьогоднішній день навіть невідомо, юридично невідомо, чи існує подія злочину. Вказується тільки на довідку, в якій зазначено, що смерть наступила від розтрощення черепа. А розтрощення черепа, яким чином сталося, цього невідомо. Висновку судово-медичної експертизи, яка б ствердила, що це було навмисне заподіяння смерті, немає. Статочнюк дав правдиві показання по суті справи. Він сприяв тому, щоб була відеоконференція з його двоюрідним братом, який проживає в Словенії. І цю відеоконференцію провели. І шляхом опитування цього двоюріднього брата Терлецького були підтверджені його показання. Речі, які би він міг знищити, вже всі вилучені і проводяться експертизи. Тобто ніяким чином не може він вплинути негативно на хід слідства. Тим більше, що в нього є бажання цьому сприяти. І треба думати, що це йде мова про неповнолітнього, а не і особа, яка вперше притягується до кримінальної відповідальності. Таким чином, я вважаю, що нема і наявності ризиків, і нема обґрунтованої підозри. Ми нікуди не подінемось, ми є на місці. Я дуже прошу задовільнити апеляцію. Я хочу сказати, що він є неповнолітнім. Я хочу сказати, що в дитини є позитивні характеристики з навчальних закладів, де він навчався. Я хочу сказати, що дитина на сьогоднішній день є хвора, лікар поставив діагноз гострий фарингіт. До того всього у нього ще є наявні шкірні захворювання. Ця міра запобіжного заходу може негативно сказатися на його здоров'ї. Я дуже прошу його дати під наш домашній нагляд. За час, який я був на волі, я сприяв слідству, я ходив на допити, я давав все, що мене просили. Мене просили дати паролі до ноутбука, до телефона, я давав всі свідчення, які мене просили. Попросив з братом зв'язатися, я дав його історію в соцмережі і як з ним зв'язатися. Я всякого сприяв слідству, і якби я хотів кудись втекти, я це міг зробити раніше. Статочнюк неодноразово виїжджав за межі території України і, незважаючи на твердження сторони захисту про те, що він добровільно повертався на Україну, слід зазначити, що це все відбувалось, коли він мав статус свідка, тобто до моменту повідомлення йому про підозру. А на даний час вважаю, що існують ризики щодо виїзду за кордон та неповернення. Передбачений ризик пунктом 2 частини 1 статті 177 КПК України – це спробам знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей і документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Вказаний ризик підтверджується протоколом обшуку за місцем проживання Статочнюка, ході якого вилучено комп'ютер підозрюваного, та висновком комп'ютерно-технічної експертизи і оглядами інтернет-сторінок потерпілої і Терлецького, в ході яких встановлено факт знищення листування останніх між собою. Крім того, на даний час не встановлено фактичне місцезнаходження малюнків і компакт-дисків, які встановлено в ході досудового розслідування. Померла Литкіна повинна була передати підозрюваному Статочнюку, а тому останній може знищити будь-які речові докази у провадженні, якими слідство ще не володіє, оскільки слідчі дії на даний час продовжуються слідство тривання. Враховуючи результати проведення огляду місця події, огляду трупа, є наявна довідка про причину смерті, розтрощення голови. В даному випадку, враховуючи обставини, які були виявлені на місці, зафіксована обстановка, положення тіла, інші обставини, дають підстави вважати, що все-таки смерть настала на світі. Чому ви запитання до слідчого? Немає тоді присядьте. Потерпіла, вам надається слово для висловлення своїх заперечень. Я бачила свою дитину, я знайшла її, розумієте? І я бачила, що там не могла вона, як кажуть, сама впасти чи ще щось сталося. Там видно було, що там в неї було личко розтрощене. В неї не було ні очей, нічого не було. Не може дитина так просто впасти чи вдаритися, розумієте про це? Я бачила свою дитину, вона 10 днів лежала там на тому териконі. Потерпіла, значить, за протоколами допитів свідків, чітко вбачається, який спосіб життя мав підозрюваний до цього моменту, коли він був затриманий.
Є чітко прослідковується, що вони, ці хлопці, які між собою були знайомі, значить, не сиділи в 9 години вечора і не вчили уроки, і не готувалися техніку. Вони гуляли до першої, до другої, до третьої години ночі. З огляду до це мене виникає резонне запитання, я можу сказати свій висновок, що я не думаю і не допускаю, що батьки або дід з бабою можуть якимсь чином тримати за ручку і не пустити свого внука і сина з хати, що не йде нікуди. Тому що, знову ж таки, судячи за змістом протоколу допитів якості свідків, дитина вела нормальний спосіб життя, чуть ли не паймальчик. Бачите, я вважаю, що є всі підстави для відмови. Це мої слова, це мої переконання. Для відмови в апеляційній скарзі і ухвалу Новолинського міського суду залишити в силі. Апеляційний суд вважає, лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою зможе дієво запобігти ризикам, доведеним прокурором під час судового розгляду провадження, та виключить можливість вчинення підозри на інші кримінальні правопорушення, а також його виїзд за межі території країни, де постійно проживають його родичі. Зазначені в апеляційній скарзі доводи та підстави, з яких апелянти просять скасувати ухвалу слідчого судді, не знайшли свого підтвердження під час апеляційного розгляду провадження. Істотних порушень норм КПК, які могли стати підставою для скасування судового рішення, апеляційний суд не вбачає. Керуючись статтями 177, 178, 182, 183, 194, 405, 407, 422 Кримінально-процесуального кодексу України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Шостака та законного представника Гуліди в інтересах підозрюваного Статочніка Назара Андрійовича залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Новолинського міського суду Волинської області від 21 серпня 2016 року про застосування щодо підозрюваного Статочніка Назара Андрійовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без зміни. Ухвала набирає законної сили негайно після її проголошення, є остаточною, оскарженню не підлягає.